На календарі 27 травня, середа. Сонце зійшло о 5 годині 4 хвилини, захід о 20 годині 23 хвилини. Тривалість дня 15 годин 28 хвилин. Місяць у Діві, йде 10-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Максим, Микита, Сидір. Вітаємо їх з днем Янгола. В народі казали, як у травні дощ на дворі, то восени хліб у коморі. Як випадуть у травні три добрих дощі, то вродить хліба на три роки. Коли ніч тиха й світла без роси, наступного дня неодмінно занегодить. А зараз якою буде погода 27 травня? За даними синоптиків, у Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненнями, без опадів. Вітер південний 3-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря 40%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 18 до 21 градуси тепла, а в день температура підвищиться до 21-25 градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 18 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 20-27 градусів тепла. Максимальна температура цього дня 33 градуси тепла була зафіксована у 1958 році, а мінімальна 6,5 градусів морозу у 1997 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний гороскоп. Що віщують нам зірки 27 травня? Овни. Сприятливий в усіх відношеннях день. Ви зможете подолати всі випробування та перепони на шляху до наміченої мети. Не виключений несподіваний поворот подій на вашу користь. Ймовірно, нове знайомство розширить перспективи діяльності, збагатить вас ідеями і відкриє нові можливості. Тельці. Чоловіки-тельці перебувають під заступництвом Венери. Вони можуть виявитися в центрі уваги осіб протилежної статі. Це день вселенської гармонії, спокою і правильного перебігу подій. До жінок-тельців прийде натхнення. Цілком ймовірно, що ваші захоплення відкриють вам нові джерела заробітку. Близнюки. Сфера особистого життя характеризується вкрай суперечливими тенденціями. Подружжю і закоханим буде важко прийти до взаєморозуміння. В результаті суперечок ви можете опинитися стороною, що програла. Однак віра в себе – одна зі складових успіху, тому не приймайте все близько до серця. Раки. Це день вселенської гармонії, спокою і правильного перебігу подій. Вас цілком поглине натхнення. Ймовірно, що ви охолонете до роботи і відчуєте розчарування буквально в усіх комерційних починаннях. Таке положення може ускладнити ваші справи. Леви. Сприятливий в усіх відношеннях день. Однак все-таки постарайтеся уникнути прагнення панувати у кожному, навіть самому дрібному питанні. Слід проявляти більше демократичності, такту та терпимості. Діви. Наприкінці тижня не виключений несподіваний поворот подій на вашу користь. Для того, щоб встигнути завершити всі задумані справи, рекомендується правильно розподілити свої сили між роботою та домом. Не поспішайте погоджуватися, якщо друзі запропонують вам участь у спільному проєкті. Терези. Сприятливий день, відзначений приливом нових сил і свіжих думок. Але пам'ятайте про почуття міри, у всіх починаннях дотримуйтесь золотої середини. Може так статися, що саме сьогодні ви зможете зважитися на остаточний вибір партнерів. Скорпіони. День відзначений падінням рівня життєвої енергії. Не треба перенапружуватись, шукати нелегких шляхів. Відкладіть візити, важливі зустрічі на більш пізній період. Присвятіть себе сім'ї. Корисне усамітнення на дачі. Стрільці. День сприятливий для творчої активності. Заступництво Меркурія може принести успіх у сфері професійної діяльності. Будьте терплячі, не давайте волі негативним емоціям. Козероги. Не виключено, що несподівана звістка або сприятливий збіг обставин оберне події на вашу користь. Не поспішайте погоджуватися, якщо вам запропонують участь у спільному проєкті. Можливі клопоти у зв'язку з візитами нежданих гостей. Водолії. Не виключено, що сьогодні виникне незручна ситуація, яка може внести негативні зміни в особисте життя. Можливо, вам доведеться відстоювати свої погляди, захищати власні інтереси. Не можна дозволяти кому-небудь чинити на вас тиск. Риби.
День сприятливий для заручень, укладення шлюбу. Особисте життя деяких риб може придбати особливе значення. Можливо, що молоді люди приймуть рішення щодо створення сім'ї, вірогідні зустрічі зі старими друзями та шанувальниками. І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!